Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступна бандера з аукціонної валюти. На даному аукціоні можна придбати дуже багато цікавих речей. Пропоную, рекомендую для використання колекціонерам. Ось. Тут також я придбав, зараз ми з вами подивимося, різні. Правильно відкрити. Зараз відкриємо. Так, що у нас тут? В принципі, зараз це відсвимемо. Так, звісно, великий респект пакувальщику. Бачите, лоти. В принципі, всі лоти, що були в аукціонах, упаковуються до ладу. Так, і перший у нас до вашої уваги. Секундомір. От він на ходу чого ж. Да, він на ходу, але такий ось. О. В принципі, в описі було написано, що даний секундомер у нас на ходу, але він цей секундомер у нас на ходу. Трохи є, бачите, як типові ті стрілці, друзі. Зараз беремося. Так, наступне. Як бачите, все воно в коробочці. Коробочку можна буде почистити. Буде все файно. Наступний у нас секундомер. Секундомір, призвичаюсь, за мій виголос. Тут у нас такий ось також секундомір агат, зроблений в СССР. Даний секундомір вже у нас не працює. Що можна буде вскрити, подивитися. Ну, у нас швидкий огляд, що ще можна придбати на аукціонах і у валюті. Так, що у нас тут? У нас тут годинник. Годинник у нас тут Орієнт. Орієнт, здається. Жіночий годинник, оригінальний ремішок, здається, це у нас оригінали. О, да, це оригінали. Даже у нас завтра під заводом пішли. Ну, в принципі, все. Поки файно. Поки все в лоті мені подобається. Якщо хочете побачити, скільки придбав, переходьте. В описі буде написано. Кварцовичка. Годинник. Ренч. Калет. То є заодно, вона якась така. Ну, даний годинник мене, в принципі, не сильно цікавив. Куплявий даний лот за інці, також у нас годинник і Q-кварц. Що у нас тут ззаді? Якась є наклейка. Кстати, вони скривалися. Навіть, мабуть, пробувалися ставити батарейку, але нічого, це у нас розібраний, часи зім. Кстати, чудовий циферблат. Гарний циферблат. Кстати, дуже і непоганий сам корпус. Можна, якщо що, на заміну підуть. Так, такий браслет у нас в комплекті. Що у нас ще такий в комплекті? Так, що у нас ще в комплекті? Так, комплект у нас такий ось. Жіночі години слава. Стрілки рухаються. То перевіримо. Працює чи не працює. Такий годинник. Зоря. Зоря, ну, вверх вже видно, що сам. Зоря вверх ногами. Заодно головка з цієї сторони. Також, мабуть, жіночі. Так, що у нас ще тут? Годинник. Ракета. Не працюють. Стрілки трудом, но рухаються. Далі затікли у нас. Ну, потім подивіться на перший тип. Так, ще один такий. Ох, які так звані часи у нас. Екета телевізор.
непоганому стані, кстати, корпус. Не знаю, чи... О, вони навіть пішли. І стали. Треба буде потім детальніше подивитися. Так. Годинник у нас молнія. Ух ти. Також треба показати майстру щось. Так. Так, що у нас ще тут є? Ось такі ось у нас. Зараз вилежу все. Такий ось у нас лот. Посилці, передній посилці, подивіться, наскільки я його все-таки придбав. Так, у нас годинник Монтана. Популярний годинник. Мого дитинства. Також перевіримо по сам батарейку, чи працюють, чи не працюють. Так, також у нас такі ось ракети. Ух ти. Тоже не працюють. Також треба буде занести, може майстру їх зробити. Доволі такі, я, кстати, таких годинників ще не зустрічав. Ну, цікавий такий ось екземпляр. Все, на цьому наше відео з коротким оглядом завершуємо. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.